Кримінальна історія з маніяком скінчилася. Чоловік, який кілька місяців поспіль тримав у страху жінок Слов'янська, отримав 9 років позбавлення волі. Крапку в історії з насильником поставив Слов'янський міськрайонний суд 17 липня. Нагадаємо, заяви про зґвалтування надійшли у грудні минулого року від 2 дівчат. Затримали зловмисника наприкінці березня. Підозрюваним виявився 22-річний мешканець Миколаївки, вихованець інтернату. Останнім часом постійного місця проживання не мав, не працював. Жив за рахунок виручки від злочинної діяльності. 22 марта текущего года с сотрудниками городского отдела милиции был задержан местный житель 1990 года рождения, обвиняемый, подозреваемый в совершении ряда преступлений. На момент задержания ему инкриминировалось совершение ряда преступлений, а именно изнасилование, двух изнасилований, 4 разбойных нападений, грабежа и совершение кражи. Підсудного визнали винним у скоєнні всіх пред'явлених злочинів. Прокуратура вимагала 10 років. Натомість суд вирішив інакше. Найближчі 9 років домівкою для злочинця стане в'язниця.